Господині наш, що Матеаш, що любив Господині сина, що важніше дракуліті Вадим, Господині наш, що буде священчим Макеті, Святі Марки, чесні пресвіта, згодний сіньор, та здесь всем тисячі тебе, Господу помолимся. Охрани Господи наші, во всіх воїнстві, Господу помолимся. О, Єжу, освятитися, в Одісі, сіври, істинних і стаду, Господу помолимся. О, Єжу,